godina da ne fotografira. Možemo vas. Вельмишановний пане голово Собору, вельмишановний пане мер, шановний пане голово локального парламенту, шановний пане посол, шановні присутні, побратими і посестри. Насамперед дозвольте передати вам великі слова вдячності від усього українського народу. Тому що, мабуть, найважливіше, що ми свідками чого ми сьогодні є, це великої дружби, реальної дружби між українським і хорватським народом. Тієї дружби, яка дає нам підстави сьогодні стверджувати, що ми один з одним, пліч-опліч, стоїмо по один бік цивілізації і боремось, і відстоюємо одні й ті самі принципи, одні й ті самі цінності. І це не сталося вчора, і це не сталося нещодавно. Це історична традиція наших народів поважати, співчувати і допомагати один одному. І в цьому контексті, мабуть, складно знайти іншу історичну постать, яка так об'єднує український і хорватський народ, як постать видатного українського мислителя, видатного українського поета Івана Франка. І саме з його постаттю пов'язана велика дружба між нашими народами. І саме завдяки його діяльності, його творчої діяльності, ми мали можливість як ознайомлюватися з кращою літературною спадщиною хорватського народу, так само він і перед хорватами відкривав кращу літературну спадщину українського народу. І тут якраз в контексті співпраці наших народів я хотів би навести приклад великого хорватського мислителя, великого хорватського письменника пана Ватрослава Ягича, який став наставником Івана Франка, і під його опікою Іван Франко захистив свою літературну дисертацію у Віденському університеті. Але важка хвороба Івана Франка привела сюди. І саме тут він отримав, мабуть, такий посил до того, що можливо боротися з хворобою, можливо відстояти той дух, який дещо був приспущений хворобою, можливо було розправити крила. І мені видається глибоко символічним, що пам'ятник Івану Франку ми відкриваємо у день, коли 175 років тому хорватський Собор прийняв рішення про те, що офіційною мовою у використанні у всіх сферах державного і суспільного життя в Хорватії є хорватська мова. І дуже важливо, що відкриття цього пам'ятника відбувається в період, коли Україна тримає бій за цивілізацію, бій за незалежність, бій за майбутнє усього світу. І якраз в такі дні ти запам'ятовуєш дуже добре, хто був поруч. І тому я дуже дякую усім, хто сьогодні і з боку влади, і з боку громадського суспільства прийшли сюди, щоб підтримати Україну, підтримати український народ. Крім цього, я дуже хочу подякувати насамперед тим людям, які долучилися до реалізації цього пам'ятника. Це автору концепції, директору Національного музею Івана Франка у Львові Богданові Тихолазу, реалізаторам
реалізаторам задуму послу України в Республіці Хорватія Василеві Кириличу і меру міста Лавран Бояну Сімонічу. А окремо я хочу подякувати шановним авторам цієї композиції. Дуже дякую вам, вельмишановним панам Володимиру і Василеву Одерхівським. Дякую вам. І мені здається, що дуже велика сила символічна, яка буде закладена в цьому пам'ятнику, це руки, які піднімаються вгору як крила. Це те, що надає нам віру, надію і любов, мабуть, найсильніші почуття. Або, як колись говорив Іван Франко, нам час прийшов для України жити. Тому я дякую всім вам, дякую нашим хорватським побратимам і посестрам, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні, слава Хорватії!